Що вперше зафіксовано те, що чисельність військ Російської Федерації та терористичних організацій ДНР НЛР перевищує наше угрупування на тому фронті. В зв'язку з цим, не тільки в зв'язку з цим, в зв'язку з комплексом рішень, яких прийняті Радою національної безпеки і оборони ще до Нового року, зараз розробляється пакет законодавчих актів, які це мобілізаційні речі і структурні речі, і законодавче забезпечення Збройних сил України та Нацгвардії в такий період, що, на жаль, Погоджувальна рада перетворилась в майданчик популізму та демагогії, а не робочу нараду Верховної Ради. Для цього я звернувся до головуючого, який мене підтримав, що повинен бути чіткий регламент, про що ми говорили на попередній Погоджувальній раді. І зараз теж, так. Ви знаєте, Погоджувальна рада сьогоднішня мені нагадує таке, знаєте, не дуже вдале політичне ток-шоу, яке використовується для демагогії, популізму і піару, а не для роботи над законами і немоделювання роботи Верховної Ради. От і все. А для того, щоб заспокоїти деяких наших політичних лідерів, я сказав, що в регламенті передбачено виступ голів фракцій перед роботою сесії. От завтра, з чого почнеться сесія? Кожен голова фракції вийде на трибуну і країні щось розкаже, так? Все нормально, це правильно. Вони можуть, політики можуть викласти свою думку. А це робоча нарада, люди добрі. Аудіофіксацію я тільки підтримую.